Акціонер «Укроборонпрому» хотів продати секретні розробки спецслужбам РФ та Ірану. Зрадник працював на стратегічному підприємстві, приховано копіював та намагався злити технічну документацію у сфері військового кораблебудування. За даними контррозвідки СБУ, зловмисник мав передати інформацію одразу двом клієнтам – росіянину і громадянину Ірану. Обидва іноземці діяли окремо одне від одного. У результаті багаторівневої спецоперації зрадника затримано на гарячому. Передачі інформації не відбулося, а зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.